7 година в Україні. На Інтері перші новини п'ятниці. У студії Ольга Сас. Доброго ранку. Одного військового поранено минулої доби на Донбасі. 7 разів ворог відкривав прицільний вогонь по українських позиціях. Із протитанкових ракетних комплексів, автоматичних гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики атакували опорні пункти армійців поблизу Південного, Пісків та Невельського. Президент України утворив військово-цивільну адміністрацію міста Волновахи. За документом, усі необхідні адміністративні процедури має провести командувач об'єднаних сил та голова Донецької ВЦА. Волноваха – це населений пункт на Донеччині, який знаходиться неподалік лінії розмежування. У 2014-2015 роках там точилися запеклі бої. Місто і околиці обстрілювали з боку окупованих територій. 4 роки тому російські найманці на під'їзді до Волновахи відкрили вогонь по пасажирському автобусу. Тоді загинуло 12 мирних людей. Львівський суд заарештував антиукраїнську пропагандистку Олену Бойко. Раніше її видворили з Росії. Рішення суду – це 2 місяці у СІЗО без права застави. Бойко втекла зі Львова до Москви у серпні 2015 року, після того, як до неї з обшуком прийшли працівники СБУ. Там брали участь у російських телепрограмах, підтримуючи терористів із так званих ЛДНР. Торік у грудні її вирішили депортувати з Федерації за порушення міграційного законодавства. В Україні проти Бойко відкрито кримінальну справу за статтею про зазіхання на територіальну цілісність і недоторканність держави. Санкція передбачає позбавлення волі до 12 років. Закарпаття замоло. Негода охопила всі райони області. Кучугури подекуди вище парканів. У деяких будівлях під вагою снігу обвалюються дахи. Мар'яна Мартин розкаже більше. Від самого ранку жителі села Загаття на вулиці. Всі з лопатами розчищають проходи до будинків. Інакше не пройти. Снігу намело до поясу. Подекуди кочугури сягають рівня парканів. Доріжку прокладає і охоронець місцевої школи. Я вже місяць. Повиже мене, бро. Із лопатою, стачку. Сніг на Закарпатті йшов майже тиждень. На даху шкільної їдальні його було стільки, що покрівля не витримала. Страшний гуркіт розбудив охоронця. Столова є. Все, ту їли діти, лиш 400 літр носили у діти. Бо вона просто це розсіла криша. Воно як не проломилося, лиш розсіла. Ну то ще видите, стара штукатурка, чи то цірок, це як клали, чи то очерет. Кілька років тому дах приміщення, де розташовані класи, відремонтували, а от до їдальні, що в окремій будівлі, руки не дійшли, хоча споруда далеко не нова і вже більше 50 років без капремонту. Покрівля прогнила і просіла під вагою снігу. Чиновники обіцяють, роботи почнуть навесні. Обвалилась, получается, там шиферная сама крыша, площадь где-то порядка 450 квадратных метров. Будем с этой цифрой обращаться в обладминистрацию. Там есть специальный резервный фонд, где для таких случаев, как говорится, есть заложены какие-то гроши. Після інциденту їдальня на замку, а школярі вимушені їсти прямо за партами. Тимчасово наші дітки харчуються тут. Вони приносять із собою бутерброди, хто що. Ми їм розставляємо парту, і вони сідають і їдять. У школі кажуть, до роботи кухарі стануть вже з наступного тижня, але дітей до їдальні поки не пускатимуть. Обіди будуть розносити по класах. За розробку проектно-кошторисної документації керівництво закладу вже взялося. За попередніми підрахунками, на ремонт потрібно близько 1 мільйона 250 тисяч гривень. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Сумах житлова п'ятиповерхівка розповзається на очах. Будинок зверху донизу у тріщинах. Діри не лише на фасаді, а й у квартирах. Мешканці бояться, що будівля будь-якої миті обвалиться. Чи можна цьому якось зарадити, дізнавалися наші кореспонденти. На цій багатоповерхівці перші тріщини з'явилися ще рік тому. Трещини проходять в основному по під'їзду номер 3 і по під'їзду номер 2. Не сплошні трещини. Починаються вони від криші нашого дому і донизу. В якому стані наш дом? Буде він падати, не буде падати? Щодня тріщин стає дедалі більше. Якщо тріщина оця буде звільшуватись, полетить уся система опалення і так далі. Тріщить безконечно. Ви чуєте тріщини? Звісно, так.
каждый день слышу этот треск. Хожу, смотрю, мне кажется, оно вже там і в кімнаті щось вже починають. Місцями дірки в стінах у ширину долоні. Крізь деякі квартири можна навіть вулицю побачити. От ви бачите, наскільки одна стіна від'їхала від другої. І точно так же понизу просто воно не зовсім доламалося відкрите. І от з кухні от плітка падає, відклеюється. Люди звернулися по допомогу до чиновників. Комісія з управління інфраструктури з'ясувала, будинок руйнується через стічні води, які йдуть прямісінько до підвалу та підмивають фундамент. Багатоповерхівку визнали аварійною і вже розробили проєкт капітального ремонту. Вартість робіт по будинку для влаштування всіх недоліків і усунення всіх недоліків і приведення його до нормального стану сягає 4 мільйони 317 тисяч гривень. Сюди входить і опалубку, і у підсилення фундаментного покриття, і це підсилення стін, де тріщини з'явилися, це утеплення всього будинку. Чиновники обіцяють внести будинок до плану ремонтів першої черги. Проте, чи знайдуть усю необхідну суму – невідомо. Адже загалом на рік на всі ремонти житлового фонду в бюджеті є трохи більше, ніж 16 мільйонів. Тож обіцяють зробити найнеобхідніше, щоб будинок не розвалився остаточно. Артем Антоненко, В'ячеслав Нікіфоров, новини, телеканал «Інтер», Суми. А ось мешканцям столичного будинку приводу ремонту ніхто не обіцяє. Понад 20 років тому його визнали аварійним, але там досі живуть сім'ї з маленькими дітьми. Їхні умови бачила Ольга Клюєва. Це я маленька ще, це брат, це сестра. На цьому фото Наталя ще дитина. Жінка показує статтю в газеті майже 20-річної давнини. Вже тоді, 98-го року, журналіст писав, що цей будинок по вулиці Далека, 25, визнали небезпечним для проживання і обіцяють негайно знести. Посмотрите, можна під землю вийти. Обіцяння, да, вот. Ніхто, нічого, ніхто не приїжджає. Потеряли нас і все. Потворна небезпечна будівля стоїть і досі, перетворюючи життя 12 мешканців на справжнє комунальне пекло. Попри безліч аварійних ситуацій і численні висновки багатьох комісій про те, що будинок не придатний для проживання. Каналізацію ніхто не прочищає, і ріки фекалії текуть просто в парадну. Для того, щоб попасти в квартиру, потрібно, извините за вираження, перепригивати все це дерьмо. Каналізація, що регулярно прориває прямо на сходи, не найгірше жахіття будинку приводу. Димохід, який ледь тримається, щороку дедалі більше завалює зруйнованими цеглинами. Пічники, які мають контролювати виведення диму, сюди давно не заходять. Мешканці побоюються, що одного ранку можуть просто не прокинутись. Можуть кирпичі засипати і поумираємо від угарного газу. У компанії, яка опікується обслуговуванням, нам пояснили, будинок належить Міноборони і комунальні послуги для нього обмежені. Аварійний він чи не аварійний? Такого чіткого його документу, де буде написано, що він дійсно аварійний, такого я не бачила. Там затверджено тільки вивезення рідких нечистот. І, якщо я не помиляюсь, там пару копійок сантехніка, який приїжджає там пару раз до них. Хто несе відповідальність за мешканців, які щодня ризикують життям, залишаючись в аварійному будинку, і чому його не відселяють, нам не пояснили. Незважаючи на жахливі умови, люди регулярно сплачують рахунки за компослуги, половина з яких давно відсутня. А наразі збирають гроші на ремонт димоходу та власноруч латають фундамент, який може просто не витримати весняного паводка. Фундамент можна розібрати руками. Ольга Клюєва, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». 11 людей загинули, ще 87 поранені внаслідок вибуху поблизу поліцейської академії в колумбійській столиці Боготі. Біля будівлі здетонувала замінована вантажівка. У ній знайшли 80 кілограмів вибухівки. У сусідніх будинках ударною хвилею повибивали шибки. Мер назвав подію терактом. Хто відповідальний за нього, поки що невідомо. Британська прем'єрка не приїде на Всесвітній економічний форум у Давосі через труднощі з Брекзитом. Зараз Тереза Мей бере активну участь у переговорах з парламентарями щодо угоди про вихід з ЄС. Однак британська делегація таки прибуде до Давоса, хоча і без Мей. На Всесвітньому економічному форумі не буде також Дональда Трампа через шатдаун США і Еммануеля Макрона через протести жовтих жилетів. Десятки льодових скульптур виросли посеред засніжених Альп. У французькому регіоні Савоя 20 скульпторів з усього світу змагаються у вмінні перетворювати кригу на мистецтво. Задля міжнародного конкурсу організатори завезли в гори 18 тонн кришталево чистого льоду. За допомогою пилок та лопаток художники вирізають з нього шедеври сучасного мистецтва. Конкурс влаштовують уже 28-й рік поспіль.
І це остання новина у випуску. Більше інформації о 8:00. Дочекайтеся задоволенням.